Ця робота київського журналіста Андрія Нестеренка «Оптиміст» отримала гран-прі конкурсу. В одному з госпіталів автор побачив воїна на візку. Незважаючи на втрату ноги, чоловік був сповнений оптимізму, віри та надії. А це робота військового кореспондента Віталія Сокура «Рефлексії» на сюжет картини «Запорозькі козаки пишуть листа турецькому султану». Вона відзначена спеціальною нагородою «Війна. Світ проти війни в Україні». Понад 70 світлин, які стали переможцями конкурсу, до нашого міста привіз відомий фотохудожник Олександр Харват. Він організує фотовернісаж на Покрову з 2006 року. Олександр Харват. Він один з перших ентузіастів, який в ті часи взяв за мету проводити ці міжнародні виставки в Україні. Багато хто був проти цього. Не знаю чому. Але чимало хто й підтримав його. І я, зокрема, голосував за те, аби підтримати таких активних людей і дати їм життя. І ось сьогодні 19-й його міжнародний салон представлений тут у нас у Запоріжжі. Це дуже знаково. Після Рівного виставка приїхала до Запоріжжя разом з автором. На виставці представлені роботи авторів з України, Польщі, Словаччини, Італії, Індії та Єгипту. Запорожець Валерій Кошеленко цьогоріч вперше вирішив взяти участь в конкурсі. Надіслав ті роботи, за які не було б соромно, навіть якщо вони не здобули б жодних нагород, зізнається фотохудожник. А коли виявилось, що одна з моїх робіт ще й зайняла призову місто і отримала диплом, ну це, можна сказати, за уходящий рік це найбільше моє досягнення. Це такий стиль, він називається фотоарт, це доволі новий стиль фотографії, це ті роботи, які робляться або за допомогою штучного інтелекту, або за допомогою якихось там електронних засобів, там програм з обробки зображень, програм там з корекції зображень. Ну, це просто портрет дівчини в рожевій хустці. Це дівчина загалом реальна дівчина, це не змодельована дівчина, це її обличчя, це її шляпа, це її жакет, це її хустка, але далі вже там трохи ми разом із штучним інтелектом попрацювали над обробкою цього знімку. У виставці представлені усі нагороджені світлини авторів, усіх авторів, і в тому числі і трьох авторів з Запоріжжя. Це Валерій Кошеленко, Євген Ком і Тетяна Аверіна. Цього року роботи учасників оцінювали онлайн. Спеціально розроблена комп'ютерна програма присвоювала номер кожній світлині, аби журі не бачило прізвищ учасників. Перемогли фотороботи, які набрали найбільше голосів. У конкурсі 6 тем. 6 номінацій – це вільна чорно-біла, вільна в кольорі, природа, пейзаж, природа, портрет і фотоарт. І цьогоріч, і минулоріч, і 22-го року також є багато робіт з наслідків російської агресії в Україні. Побувавши з виставками в Греції, на Кіпрі, в Польщі, Франції, Литві, Словаччині, Олександр Харва зрозумів, наскільки важливо доносити світові реалії війни, які митці бачать крізь об'єктив фотоапарата. Далеко не всі так сильно переживають, як ми, українці. Вони не відчувають того, що відчуваємо ми. Вони, от ближні поляки, вони приїжджали до нас, якраз тоді, коли обстрілювали. Не розумію, що коли приїжджають президенти різних країн в Київ, і під час того йдуть обстріли, вони розуміють, але населення – це там одна людина, вони там щось розкажуть з себе, але ще як, ще завжди так настільки ефектно, емоційно розкажуть, наприклад, як показати світу більш так, саме взяти цю тему. Я показував на Кіпрі, чи показував Польщі, Словаччі, саме лише такі фотографії наслідки російської агресії. Тоді людьми більше сприймаються, більше розуміють. Ну, а люди, відповідно ж, мають вплив, якимсь чином впливати на політику тих країн, щоб вони більше звертали увагу. Запоріжжя стало третім містом, де експонується виставка. Раніше її вже бачили у Рівному та Хмельницькому. Експозицію у фотоклубі можна відвідати до 7 грудня, після чого світлини помандрують до Львова. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.